Привіт! Мене звати Андрій Луковніков, вітаю вас на моєму каналі. А було у вас таке, що ви зробили суперкруту татуху? В житті вона виглядає класно, але коли ви берете фотик і фоткаєте, то виходить якась херня. В цьому відео поговоримо про дуже важливу тему тату, як сфоткати татуху гарно. І чи треба інвестувати в дорогущу техніку, чи можна просто пофоткати на телефон. Готовий? Пігнали! Перше. Визначитись зі стилем та подачею. Давай подумаємо, на що тобі крута фотка. Правильно, бо ти крутий чувак або чувішка, і ти хочеш показати, які круті татухи ти навалюєш. Я вибачаюсь, ви не бачили ту людину, яка лайк не поставила? І комент не написала. Я її шукаю, не можу знайти. Треба поговорити. Точно не ви? Ну, добре. Думаю, треба визначитись зі стилем та настроєм тату. Якщо, наприклад, ти робиш файнлайн, там де делікатні квіточки, все таке, знаєте, легесеньке, то не думаю, що на чорному тлі воно буде гарно виглядати. І навпаки, якщо ти навалюєш мрачняк, то на білому фоні це буде теж недоречно. Ну, ти зрозумів, до чого я веду. Все має бути збалансовано та органічно. Друге. Підготовка тату до фотосесії. Після того, як ти зробив татуху, обов'язково повитирай рештки фарби та подбай про естетичний вигляд, щоб ніщо не заважало в процесі фотографування. Якщо ти бачиш 100-річну закашлатану шкарпетку, яка ледве дихає, то краще зніми її. І хай вже буде боса нога. Так буде набагато естетичніше. А ще бісять клієнти, які поспішають. Ну вже я біжу, я вже не можу фоткатись. І ти просто пофоткав якусь херню, і потім сидиш вдома. Не в фокусі, тут вона стоїть, тут не гарно. Все, херня. І нема що виставити. Поясніть клієнту, що так не можна і не гарно. Витратити весь свій день на цю людину, то хай має повагу до вас і вже посидить скільки треба. Третє. Освітлення. От що, а в світло треба буде заінвестувати. Бо, я думаю, 80% успіху – це все світло. У вас є два варіанти, як фоткати. Або з фільтром, або без. Якщо ти фоткаєш з фільтром, то кольори вашої татухи будуть дуже насичені, не буде бліків, все буде дуже гарно. Але є один момент, мені він дуже не подобається. Сама шкіра, знаєте, вона виглядає неживою, вона як труп. Особисто я фільтрів не використовую, мені подобається більш натуральний вигляд татухи. Ну, це вже вибирати вам. Ось ви купили лампи і ви думаєте, знов якісь налаштування, щось треба крутити, а як її поставити? Купа запитань. Давайте по порядку. Розміщення. В нас має бути 3 лампи. Основна, допоміжна і фонова. Пам'ятайте, що перед фотосетом треба повимикати всі інші джерела світла, щоб лишилося тільки лампи. Світло з вікна мені не потрібно, так що я закриваю віконечко. А також не забуваємо виключити верхнє світло. О, так набагато краще. Основну лампу спрямовуємо на тату, але не прямо, а збоку. І бажано, щоб вона світила під 45 градусів. Допоміжною лампою забираємо тінь, яка утворилася через основну, але щоб не перебивати основну, скручуємо світло до 50%. І наостанок фонова лампа. Вона має світити на фон, це надасть простору вашій фотці. Ну і сама головна фішка – це температура світла. Повністю забираємо тепле світло на всіх лампах. Ну і ми підходимо до самого цікавого. Що краще? Фотік або телефон? Вічна проблема тату-майстрів. Ой, ті татуїровщики вічно щось придумують. Купляй фотік за всі гроші світу. Я краще буду телефоном фоткати і все буде нормально. Але давайте реально подивимось, чи є різниця між фотіком і телефоном. Для порівняння я взяв камеру Sony A7 III та iPhone 14 Pro Max.
Подивимось, що в нас вийде. Ой, подивимось. Зараз ми пофоткаємо. Але я думаю, що нічого, iPhone там порівняно з фотіком, він там десь курить. Добре, дивимось, що в нас вийшло. Відкриваємо фотку з айфона необроблену, а також необроблену фотку з фотіка. Так, і що? Збільшимо. Ну, в принципі, непогано. Якість більш-менш окей. Тут збільшуємо. Ну, тут трошки краще. Більш чіткіше. Але мені подобається, що бачите, яке м'яке боке. Наприклад, тут цього нема. Все одно на айфоні фотка виглядає більш плоско. А тепер подивимось всі ті самі фотки, тільки оброблені. Айфон та фотік. Як бачите, різниця не суттєва. Здалека виглядає, майже однаково. А якщо приблизити, теж непогано. В принципі, окей. Тут ми бачимо більш чіткіше. Забув блік прибрати, але це пофіг. Метою цього прикладу було показати, як важливе світло. Що, по суті, немає різниці, чи на телефон ти фоткаєш, чи на фотік. На цьому у мене все. Дякую, що подивився це відео. Сподіваюся, воно було корисним для тебе. Та бажаю вам зробити класні фотки ваших гарних татушок. Не забуваємо ставити лайкосики, писати коментарі та задавати різні питання. Я буду радий вам допомогти. Чао! Спонсор показу Кола Зеро. Кола Зеро – це дуже якісний та корисний напій. Кола Зеро. Подбай про свій шлунок. Кола Зеро ніколи не підведе. Якщо хочеш пити, пий Кола Зеро. Можеш не їсти цілий день, але пий Кола Зеро.